спалахнуло авто поблизу нашого кордону на Закарпатті. Прикордонники пункту перетину Ужгород стали свідками незвичайної події. На словацькому боці рубежу загорівся автомобіль, і водій цієї автівки побіг рятуватися до наших прикордонників. Та де йдете? На що вас далі? Авто спалахнуло близько 13 години дня просто напроти вікон паспортного контролю. Причини займання ще невідомі, власне, як і те, чому сам кермувальник вирішив шукати порятунку на українському боці межі. При собі в чоловіка не було документів, що підтверджують його особу. Водночас українські прикордонники припускають, що це могла спалахнути газова установка, але достеменно все проясниться після оприлюднення результатів розслідування словацької сторони. Даний громадянин, оскільки він не мав при собі належних паспортних документів, він перебуває в прикордонному підрозділі до встановлення особи. В подальшому він буде переданий словацькій стороні або розглядатиметься питання про його реадмісію. Ця ситуація також призвела до того, що на кілька десяток хвилин було перекриття руху транспортних засобів.